Власникам карти харків'янина вже доступні перші знижки. Так, одна із аптечних мереж міста вже повністю пройшла необхідні технічні та юридичні процедури. І власники картки можуть придбати товари за спеціальною ціною. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що в місті Харків 225 аптек аптечної сіті 911 може уже принимать карточки харьковчанина. Мы готовы давать скидку 5% на товары первой необходимости. Это перечень из 25 товаров, как правило, это товары, которые используются при лечении простуды. Загалом до соціального проєкту «Карта харків'янина» вже долучились близько 150 партнерів. Більшість з них зараз проходять кропіткий процес технічних налаштувань, аби система працювала безперебійно. Тож зовсім скоро, кажуть у міськраді, торгові мережі повноцінно зможуть впроваджувати систему знижок та власники карт будуть користуватися спеціальною ціною. А зараз «Карту харків'янина» продовжують видавати працівникам комунальних підприємств, а протягом тижня її отримуватимуть і школярі. Наступний етап – пільгові картки. Куратори проєкту відзначають, що картою харків'янина вже можна оплачувати проїзд у транспорті. В терміналах e-ticket там вже висить наружна реклама, де написано, тут поповнюється не тільки e-ticket, але і наша X-карт. Ви свободно можете вставити її в термінал поповнення e-ticket, поповнити на определену суму, коснетесь турнікета і вже ви проїдете в наземному і підземному транспорті. Каждый житель города Харькова, если он льготник, он получает карточку харьковчанина, и со следующего месяца, если он получает, грубо говоря, 15 сентября, то уже 1 октября у него будет действовать льготная карточка харьковчанина. И зараз близько 20 тысяч харьков'ян можуть користуватися привілеями карти. За розрахунками кураторів проекту, економія близько 1000 гривень на місяць. Більше того, продовжується і процес заповнення анкет на отримання карток. Це можна зробити або на сайті X-карт, або у ЦНАПах та установах соцзахисту населення. Звісно, вже давно пора вже такі введення робити у нас в місті. Все-таки 21 век. Не бачу сенсу носити з собою купюру, якщо можна все робити в електронному виді. Карта харьковчанина, в першу чергу, це універсальність. Тобто, насправді, в одному кусочці пластика небольшого розміру вміщається огромне кількість дисконтів, різних опцій, які мені, як жителю міста, крайне удобно. Тобто, це і проїзд метро, це і посещення зоопарка, це дисконти в різних заведеннях і компанія міста. Большое спасибо людям, которые эту инициативу придумали, сделали этот проект, его оплатили, потому что действительно это важная часть жизни каждого харьковчанина. Я жду карту харьковчанина, уже заполняли анкету вместе с мамой, действительно ждем, сказали в школе, что в принципе в ближайшие недели должна появиться у нас у всех учеников, кто заполняли анкеты. Сможем уже получать дисконты, посещать зоопарк благодаря ей. Проїзд також дуже удобно, думаю, ніж кілька карт одразу. А у разі виникнення питань або технічних збоїв харків'яни можуть звернутися за номером гарячої лінії 1535. Марія Солов'йова та Олег Синицький, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские Известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.